Ворог посилив обстріли на Харківщині. Лише за минулу добу рашисти нанесли майже 200 ударів. Про це повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Що відбувається зараз в обласному центрі, запитаємо у Оксани Нечепаренко. Вона зараз на зв'язку з нашою студією. Оксано, дякую, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до марафону. Розкажи, будь ласка, що в області, в Харкові? Я прочитала інформацію про те, що центр міста було обстріляно з Чорного моря ракетами. Всю ситуацію хочемо почути від тебе. Так, ну для Харкова вже звичною ситуація є, якщо за добу, наприклад, буває від 35 до 40 обстрілів, приблизно ось така ситуація була і цієї доби. Це лише, якщо рахувати саме обстріли батарей. Якщо казати про дійсно вже гради або інші урагани, також то це більше 100-140 обстрілів лише за минулу добу, тобто посилили роботу саме ось таким важким озброєнням. Дійсно, за даними Олега Синігубова, голови військової адміністрації Харківської області, також до Харкова прилетів подарунок із Чорного моря, запущений з кораблів російських. Це ракета «Калібр», яка вдарила по центру міста. За попередніми даними, на щастя, жертв постраждалих в результаті ось такого варварського удару не було. Зрозумілих причин саме місце або можливість, так сказати, місце ураження не озвучують і не показують, лише ось кажуть про центр міста. Що стосується іншої ситуації, Харків продовжує стояти, Харків обороняють українські війська. Також вчора під Ізюмом було збито два російських літаки. По місту працюють комунальники, які допомагають у відновленні або у цілому продовженні, так скажімо, життя міста. Також працюють наші рятувальники, які і розміновують, і розбирають завали, які виникли в результаті чергових обстрілів. Також щодо самої позиції, ось щодо самих дій самих окупантів, то вони продовжують терор не лише ось через постріли, а також де є можливість, де вони ось дотягнуться. Знову ж таки, два дні тому в Циркунах, це поблизу Харкова, був викрадений сільський голова. Він нині вже два дні ось як перебуває у полоні. Це Микола Сікаленко. Що з ним, як він, поки що невідомо, але облдержадміністрація, військова адміністрація працює над його звільненням. Також, не маючи можливості, скажімо так, взяти і похвастатися будь-якими успіхами щодо Харкова та області, запускають різні, так скажімо, утки, фейки. Цього разу вже повідомили у російських ЗМІ про те, що взяли Ізюм. Але цього немає, не дивлячись на велику скупченість військ саме на цьому напрямку. Ізюм також тримається, і наші війська там воюють і відбивають будь-які атаки. Ворог несе доволі суттєві, відчутні втрати. Ось що стосується саме ситуації по Харкову та області. Евакуація з Харкова, як виїхати з міста, є на сьогодні, на 24 березня. Я читаю, що у Харкові курсують евакуаційні поїзди, але черги дуже великі. От оціни, будь ласка, ситуацію. Наскільки багато людей зараз хочуть залишити Харків? Чи є така можливість, чи безпечно це? Можливість є не лише, наприклад, потягами. Наскільки я знаю, щодо черг, прямо на зараз відповісти не можу, але ось попередні дні я бачила і знімки, і повідомлення від друзів про можливість виїхати саме залізницею, і черги не дуже великі, тобто потяги ходять, потяги до різних напрямків, це і Західна Україна,
це і Дніпро, і Полтава. До речі, дуже багато ось на початку саме агресії, на початку війни, дуже багато було у нас волонтерів, які вивозили саме у Дніпро та Полтаву, але більша частина наразі вже переключилася, наприклад, на допомогу по місту, на доправлення, так скажімо, волонтерської якоїсь допомоги, продуктів, тощо медикаментів, допомозі армії, бо кажуть, що не так вже багато людей, які, тобто основний поток, потік тих, хто хотів, вже виїхали. Також можна виїхати автівкою, якщо ось, ну, то, наприклад, мої знайомі поїхали буквально вчора, виїхали у передмістя Харкова спокійно за допомогою ось транспорту. Дякую, Оксано. Спасибі, Оксана Нечипоренко, наша кореспондентка в Харкові, розказала про ситуацію в місті області, про те, чи можуть люди виїхати з Харкова в якийсь спосіб.